За останні роки кількість житла подобово в Кам'янці-Подільському збільшилася в рази. Від дешевих кімнат до VIP-апартаментів. Якщо для великих груп готелів зі стандартними номерами не так багато, то для сімейного відпочинку вибір зашкалює на будь-який смак та гаманець. Лише на букінгу до 100 варіантів, але представлені далеко не всі. Що подивитися в Кам'янці-Подільському та в околицях, дивіться в інших відео на цьому каналі. А сьогодні мова про те, на які нюанси звернути увагу при бронюванні житла саме в місті Надсмотричем. Розташування. Історичний центр, тобто старе місто, розташоване на півострові, та сучасний адміністративний центр не співпадають. На букінгу відстань вказана до сучасного центру, а туристів здебільшого цікавить історичне місто з пам'ятками архітектури. Отож, перед вами карта старого міста. Омите воно річкою Смотрич, у центрі ратуша, храми, будівлі тощо. Внизу каньйон висотою до 40 метрів, куди ведуть дороги з Бруківки, сходи чи стежки. Фортеця розташована при природньому в'їзді на півострів. Вислів господарів житла 5 хвилин до фортеці може означати наступне. Дійсно, 5-10 хвилин пішки, якщо ви поселитеся в центрі старого міста, зразу за фортецею в районі Підзамче або під фортецею в районі Карвасари. Тільки тоді треба буде подолати сотню-півтора сходинок нагору. 5-10 хвилин буде машиною, якщо селитися в сучасному адміністративному центрі на новому плані. Зі сторони Руських фільварок, де церква Покрови Матері Божої, треба об'їздити через Нове місто або йти пішки через каньйон. Зі сторони Польських фільварок, від району церкви Георгія Побідоносця, навігатор може вести дорогою через Підзамча. Зважаючи на стан забрукованої дороги, можна пошкодити авто. Тому краще об'їздити через Нове місто. Для автомобілів проїзд до старої фортеці коштує 10 гривень. Безкоштовно авто зручно паркувати на площі Вірменський ринок. А от пішки доведеться обходити річку, тоді сходами чи дорогою йти до центру старого міста і тоді до фортеці, хоча види відкриються мальовничі. Або ж переплисти чи перейти водоспад і сходами піднятися до фортеці. Сучасний центр та вулиці і площі в серці півострова – це проїзна дорога і для місцевих. Тому селитися віддаленіше в каньйоні – це хоч і свого роду фітнес, але там можна насолодитися співом пташок, а не гулом автомобілів. До речі, всі дороги Древнього Кам'янця викладені бруківкою, тому взуття має бути зручним, бо на підборах вміють бігати лише місцеві. Звіряйте ціни. Я сама стикалася, що тиждень тому була одна ціна, а вже сьогодні інша. На різних сайтах і за різними телефонами того ж закладу ціна різна. Навіть на букінгу була ціна нижча, ніж за телефоном з уст нібито господаря, що не є логічним. Краще перепитати. Готель чи садиба? За назвою на сайті ви можете припускати, що бронюєте готель. Але за інтернаціональною класифікацією це гестхаус чи гостьовий будинок. Ви не застанете класичної цілодобової рецепції і так далі. Тут можна уточнити, чи в цій садибі цілодобово чекають, чи буде господар в сусідньому номері, чи не буде взагалі, а садиба до вашого розпорядження, якщо, наприклад, заїздить компанія. Чи працює ресторан? Якщо садиба чи міні-готель, може виникнути така проблема, особливо, коли мало гостей. Ресторан є, а готувати їжу немає кому. Варто уточнити, найчастіше у вартість номера сніданок не входить. І, до речі, багато закладів харчування в місті закриваються до 22-23 години. Вода. У мережевих готелях і в центрі та нових частинах міста вода, як правило, дністровська.
з великою кількістю очисних елементів і хлору. А от у маленьких садибах та історичних районах, чи за містом, де переважає приватний сектор, вода найчастіше з артезіанської свердловини. Її можна навіть пити. Але є нюанс. При центральному водопостачанні можна вимиватися, а от якщо стоїть бойлер, то варто не зловживати. А от настільки людно в районі, де ви оберете житло, чи в самому Кам'янці-Подільському, можна спостерігати онлайн на сайті «Глазок Кам'янець-Подільський». В Старому місті знаходяться наступні камери – Стара фортеця, Круг Старе місто, Ратуша, Площа Троїцька, Новопланівський міст, Лебедине озеро, Алея закоханих. Якщо вам сподобалися поради, ставте лайки, підписуйтесь на канал та вирушайте у приємну мандрівку. До нових зустрічей!